Цього разу давайте навчимося розв'язувати подвійні або одночасні рівняння. У першу чергу умовно розділимо систему рівнянь на два самостійні рівняння, позначивши верхнє як рівняння номер 1 і відповідно нижнє як рівняння номер 2. Далі значення зміни y із другого рівняння підставимо в перше. Потім розв'яжемо лінійне рівняння і знайдемо значення змінної x. А тепер отримане значення змінної x підставимо у друге рівняння. Давайте вирахуємо значення змінної y. Наприкінці запишемо отримані значення для змінних x та y. Рівняння розв'язане. А зараз давайте потренуємось і спробуємо виконати декілька вправ. Натисніть на паузу і спробуйте самостійно розв'язати рівняння. Після того, як завершите, знову увімкніть звук і перевірте, чи правильно все розв'язали. Отже, давайте звіримо відповіді. Правильні відповіді для першого рівняння x дорівнює 1, y дорівнює 2. Спробуємо розв'язати друге рівняння у такий же спосіб, як і попереднє. Правильні відповіді x дорівнює 4, y дорівнює 5. Чи вийшло у вас правильно розв'язати обидва рівняння? Наприкінці заняття повторимо пройдений матеріал. Спочатку умовно розділимо систему рівнянь і позначимо верхнє рівняння номером 1, а нижнє – номером 2. Далі значення змінної y із другого рівняння підставляємо у перше рівняння. Після чого розв'язуємо лінійне рівняння і отримуємо значення змінної x. Отримане значення змінної x підставляємо у друге рівняння. Знаходимо значення змінної y. На завершення окремо записуємо отримані значення для змінних x та y. На сьогодні наше заняття завершено.